Ялункові гілки як прихисток для риб. На Луганщині співробітники Державного агентства рибного господарства та громадські рибінспектори сьогодні встановлювали штучні нерестилища. Для чого у воді хвоя, дізнавалася Анастасія Дашко. Ріка Сіверський Донець. Рибінспектори готуються встановлювати штучні нерестилища. В'яжеться вірьовка, на ній нав'язуються пучки із ялових віток. Ялові вітки, виходить, туди буде рибка заходити і на них нерестіться. Дуже мало нерестилищних міст на даний момент у нас на воді, і ми стараємося допомогти природі. На човнах рибінспектори пливуть до протилежного берега. Там глибше та менша течія. Нерестилища повільно занурюють у воду. Гілки мають рівномірно розподілитися біля дна, щоб риби могли до них запливати та відкладати ікру. Наша задача, щоб її не стрясло, головне, щоб вона зараз там вросла в дніще у нас. Робимо натяжечку і спускаємо наші йолочки, кустики. Перше починає нереститися у нас щука, від 5 градусів і вище. У нее уже начинается период нереста. Она самая первая, потом окунь. А уже такая рыба не хищная, нерестится более теплой температуры. А 12-14 градусов и выше. Під час нересту ловити рибу заборонено законом. У річках – до 20 травня, у ставках та водосховищах – до 10 червня. Але є винятки. Перший участок у нас знаходиться від падіння річки Красної до моста, з'єднуючого міст Новодружівський і міст Рубежне. На этом участке можно ловить в период нереста одной удочкой с одним крючком, спиннингом с одной приманкой и донной удочкой также с одним крючком. Второе разрешенное место от моста в районе завода «Пролетарий» до моста в районе завода, бывшего завода «Донсода». Порушникам загрожує штраф до 680 гривень. Анастасія Дашко, Олександр Млєков. Події.